В Одесі відбулася конференція з питань реабілітаційної допомоги ветеранам Збройних сил України, яка була організована у вигляді панельних виступів з проблематики та дискусій, залучених до теми фахівців. Обговорювали нагальні питання щодо організації реабілітації на півдні України, а саме допомоги постраждалим внаслідок російської військової агресії, організації безбар'єрного простору та інклюзії, застосування адаптивної фізичної культури та спорту, психологічну реабілітацію, працевлаштування осіб з інвалідністю, а також підготовку відповідних фахівців для забезпечення всіх зазначених процесів. Ми втілюємо програму реабілітації, яка існує в державі в Одеському регіоні, на рівні Одеської обласної військової адміністрації. Тільки в 2020 році ця програма була започаткована, НСЗУ розробила деякі пакети, але ж надання реабілітаційної допомоги звичайному пацієнту після там оперативного втручання і військовослужбовцям – це досить іноді різні речі. Зараз ситуація змінилася. Чому ми говоримо про сучасні реабілітаційні центри, які існують в всьому світі, в тому числі у наших партнерів, це Румунії, Польщі, Словаччини. Військовослужбовцю потрібна не тільки реабілітація по йому основному захворюванню, а також психологічна реабілітація. І йому необхідна не тільки реабілітація його, але й реабілітація його родини. Втілення державної програми реабілітації в Одеському регіоні та й в усій Україні – це надважливий крок, який нарешті зроблено. І разом з тим, це низка викликів, з якими до війни в такому обсязі не стикались ані медичні і соціальні установи, ані лікарі різних профілів, ні науковці від медицини, ані заклади вищої освіти, ні технологічні підприємства. Наш фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, як державна бюджетна установа, забезпечує безкоштовним забезпеченням протезами, іншими видами допоміжних засобів реабілітації за рахунок державного бюджету. Наступний рік, наскільки я знаю, переживати нема чого. Також в державному бюджеті закладено більш ніж 3,5 мільярдів за цією програмою. Ми, безумовно, налагодили співпрацю із медичними закладами. Наші спеціалісти відвідують військових, які знаходяться під час лікування в медичних закладах, інформують їх про те, що вони можуть отримати безкоштовний протез, отримати безкоштовну реабілітацію. Коли людина потрапляє, наш військовий герой потрапляє до лікарні. Протягом 2-3 тижнів ми спеціалісти відвідують за домовленістю з охороною здоров'я, з головними лікарями нашого міста і інформують про можливості всіх програм і безкоштовного отримання протезу. Наші протези, вони всі складаються із іноземних компонентів протезування. І на сьогодні ми всім людям, які отримують за рахунок нашого фонду державного бюджету протези, ми забезпечуємо гарантійний ремонт протягом 2 років. І після гарантійного ремонту також, тому що ми розуміємо, що може щось зламатися, потрібна якась допомога підприємств, які потім будуть за рахунок фонду ремонтувати ті чи інші види протезів. Тобто, якщо людина отримує протез за кордоном, є трошки певні незручності, хто потім буде обслуговувати зазначений протез. Тому хочу дуже подякувати організаторам цього заходу, що вони зібрали всіх і медичні заклади, і всіх структур, і громадськість для обговорення цих питань. Широкомасштабна війна триває, отже, постійно збільшується кількість і наших героїв-захисників, і цивільних з пораненнями, травмами, каліцтвами, які неможливо компенсувати лише основним лікуванням у стаціонарах і короткотривалими реабілітаційними курсами. Розроблена державна програма відповідатиме вимогам часу і міститиме всі проміжні ланки подальшого відновлення. Питання дуже надважливе, своєчасне, і його потрібно вирішувати. Тому що чим більше ми його вирішення затягуємо, тим будуть проблеми, дуже висока інтенсивність бойових дій. І ті наші захисники і захисниці дуже отримують велике навантаження, і їх потрібно відновлювати і розгружати. Безпосередньо те, що лікування – це добре, воно потрібно. Потрібно вносити і програми. Ми добиваємося зараз, щоб була окремий медичний пакет послуг для захисників і захисниць, ветеранів і членів сімей. То, що потрібні ветеранські простори, так, лікування само собою, але за принципом рівний рівним будується спілкування, відносини. Це буде та коаліція, яка буде змінювати громади.
змінювати громади на краще як в економічному плані, так і в національному патріотичному вихованню, так і в боротьбі з корупцією. Тобто це така комплексна, комплексний підхід, який потрібно розвивати. Мені дуже сподобалась ця ідея щодо створення ветеранських хабів, які могли б об'єднати, де фахівці не тільки медичні фахівці, а соціальні фахівці, юридична якась служба, яка б допомагала, тому що дійсно, якщо ветеран отримав важке поранення, він звільнився, слава в ЗСУ, що далі, де йому знайти? Його при необхідності його треба переорієнтувати, щоб він отримав сучасну якусь другу освіту. Це досить важливо. Один з найкращих центрів, що вже надає таку сучасну підтримку і відновлення нашим захисникам після важких травм в Одесі – Центр відновлювальної медицини і рухової реабілітації «ПРОМЕД». Зараз, коли ми бачимо, що найпродуктивніші верстви населення – це чоловіки, жінки у віці від 18 до 55 років, вони отримують поранення, багато з них стають інвалідами, і ми розуміємо, яке навантаження, яку катастрофу отримує наша держава в найближчі роки, найближчі місяці, якщо цих людей не буде відновлено своєчасно. В них заключені меморандуми з військовими частинами, з санаторними закладами, і через них пройшов вже більше 200 наших захисників і дуже великий відсоток тих, які повернулися вже до своїх військових частин. Окрім того, велика увага має приділятися підготовці кваліфікованих кадрів у галузі реабілітації на засадах мультидисциплінарного підходу. На сьогодні ж такої підготовки в Україні обмаль. Навантаження реабілітаційне виросло не те, що в рази, а в десятки разів. А сама професія реабілітації фізичної та ерготерапії, вона для нас дуже молода. І, до прикладу, в Одесі, в місті Мільйоннику, в місті, яке є центром Південного регіону, в нас ще досі жодного магістра фізичної та ерготерапії не було випущено. У нас наразі є лише один навчальний заклад, який навчає таких спеціалістів, як фізичні терапевти та ерготерапевти. І це приватний заклад. На мою думку, це була, скоріш за все, погана обізнаність в важливості цієї професії, перше. І друге, це те, що до настання повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, ми не знали, наскільки ця професія потрібна нам. Учасники конференції визначили основні вектори розвитку реабілітації в регіоні, задались питаннями створення та обладнання реабілітаційних відділень в лікувальних установах. Ми розробили маршрут пацієнтів, які потребують реабілітаційного домовлення, по-перше. По-друге, ми втілюємо програму щодо створення реабілітаційних відділень, особливо стаціонарних. Необхідно створити високоспеціалізованих лікарнях. Це необхідна умова для контрактування з НСЗУ. І я так вважаю, що до 1 червня ми їх створюємо.